Вітаємо, ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Воксчек» про наші перемоги воєнного часу. Українські захисники майже повністю знищили еліту Збройних сил Росії, яку готували для протистояння з НАТО. Про це свідчать нові розмови загарбників, перехоплені Службою безпеки України. Підрозділи Західного воєнного округу РФ були вщент розбиті Збройними силами України. Вціліли лише ті, хто відмовився наступати на Україну. Давайте послухаємо, що один із окупантів, чий підрозділ перебуває на Харківщині, розповів своїй дружині. Уже все, западного округа почти нету, потому что он весь в России. Нет офицеров, нет водителей, нет никого, как бы. Набирают добровольцев, они пехота, они живое мясо. Мимо меня вот, ну, вот одни восточники мотаются, западников уже почти нету, потому что вся техника пробита, что банк не работает, то еще что-то не работает, то коляску пробиты, то еще что-то. А так, на передок вот сейчас чисто добровольцы ездят и все. Вот. До Західного військового округу РФ, про який говорить окупант, входять у тому числі Москва, Санкт-Петербург і така собі військова еліта, яку готували для протидії силам НАТО. Але чимало офіцерів загинули, водіїв не вистачає, а сили піхоти використовуються як живе м'ясо. Тож зараз російська армія воює кількістю і тупцює на місці, підсумували в СБУ. А тим часом армія Білорусі розмістила дерев'яні муляжі танків біля кордону з Україною. Про це повідомив на брифінгу речник Міноборони Олександр Мотузяник. Він пояснив, що це робиться для оперативного маскування та демонстрації присутності. Що ж, а ми лише щиро сподіваємося, що це навіть не просто маскування, а й взагалі ледь не єдине, чим армія Білорусі може нас вразити. Та поки для російської армії справи і далі йдуть кепсько, ЗСУ впевнено рухаються у напрямку звільнення України. Так, триває контрнаступ у Херсонській області, а сьогодні захисники України зупинили наступ росіян у напрямку Молодіжного та Катеринівки, що на Донеччині. А у Ростовській області Росії сьогодні горів Новошахтинський нафтопереробний завод. Пожежа почалася близько 9 ранку на установці з переробки нафти. Чудове кермічне покарання Росії за обстріли наших нафтобаз. А ще схрестили пальці, щоб скоро так горів і Кремль. Крім того, Збройні сили України завдали ударів і по так званим вишкам Бойка – буровим платформам Чорноморнафтогазу, які у 2014 році підгребла під себе Росія. Окупанти не могли загасити пожежу, і вогонь дістався самих свердловин. Справа ще й у тому, що з цих вишок Росія вкрала в України 13,5 мільярдів кубічних метрів газу, а це на 4 мільярди доларів. Тому цей удар від Збройних сил – це ще одне чудове кермічне покарання, і доля явно на боці України. Ще одна переможенька наших захисників. 21 червня Збройні сили вразили російський зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С-1» та ще низку техніки на острові Зміїний. Недарма саме на Зміїному російський корабель, а по правді кажучи і всю Росію, послали у відомому напрямку. Скоро туди Росія і скотиться. Тим часом Литва розширила обмеження щодо транзиту санкційних товарів через свою територію в Калінінградську область Росії. Заборона транзиту тепер поширюється не лише на залізницю, але й на автомобільні шляхи. Бо російське лайно у цивілізованому світі нікому не потрібне. Росію це не на жарт вибісило. У відповідь на таке рішення Литви Росія почала погрожувати країні нападом. Але Литва – країна-член НАТО. Тому у відповідь на страшилки РФ у США нагадали, що підтримують Литву у разі нападу на неї Росії відповідно до 5 статті Альянсу. Отож, своїми страшилками Росія може годувати лише свій зомбований електорат, адже світ на них не ведеться. А поки Збройні сили і весь світ добивають Росію, Україна отримує нові позитивні сигнали та рішення від партнерів. Схвалення надання статусу кандидата в члени Європейського Союзу на саміті Ради ЄС може відбутися вже вранці 24 червня, а саме рішення може бути прийняте навіть вже завтра ввечері. Про це заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина під час брифінгу в медіацентрі «Україна». Вона додала, що майже всі лідери Євросоюзу підтвердили, що на сьогодні є
є консенсус щодо надання Україні статусу кандидата. Ну і наостанок сьогодні трохи позафронтових перемог. Фонд «Повернись живим» став першим благодійним фондом в Україні, який отримав офіційне право купувати з-за кордону товари військового призначення. Такий статус дає право купувати у виробників відповідні товари напряму, тобто без посередників. І саме це не тільки здешевлює ціну, а й убезпечує від неякісного товару та недобросовісних продавців. І до креативних перемог. Київська креативна агенція «Байкерстав 734» отримала бронзового канського лева у категорії «Design Creation of a New Brand Identity» за брендинг заповідника «Хортиця». Невічний логотип «Брендинг для зони, яка зникає» від агенції «Банда» у категоріях «Creation of a New Brand Identity Posters» отримав срібного лева. І також робота «Motherland Pride» від «Saatchi & Saatchi Україна» у категорії «Spatial and Sculpture Exhibitions and Experience» отримала ще одного бронзового лева. А крім того, українська «Дія» отримала бронзового канського лева в категорії «Creative Business Transformation». Ось такі ми – сильні, креативні, непереможні. Пам'ятайте про це і вірте у Збройні Сили України. І перемога обов'язково настане. А поки ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!